Коляди Коба вилетіли знову. Ні, то Рождество Христове, ангел прилетів, то вже церковна ж та пісня, але зараз поваю діти, а то. А. Рождество Твоє, Христе Боже, нас осіяло святим розумом. Видите, слышите, слава Тебе, Господи, небо с землею сполучается, солнце спременно поклоняется. Вечір добрий, пані господару, сам собою, своєю женою, своєю дитиною, своєю родиною. Дай Боже пересвяткувати, дай за год дождати. От у нас це починають, а потім вже спивають вже то рождество, то другу як пісню. А починають у нас так коляди.